Зовуть його у нас Брунька. Допомагає він нам в звільненні наших міст. Ітоки. Не підводи. Танки його бояться теж, але ну, танку треба знати, куди ним бити. А так, вся легко бронірована техніка при його вигляді, при його шумі починає роз'їжджатися в сторони. Танк, так. Да. Танк теж. Якщо знати, куди йому гепнуть, то буде тікати аж за милу душу. Про зброю, якою працює, не розповідає, лише те, що це допомога західних партнерів України. Загалом про роботу підрозділу каже. Настрій найкращий, самий позитивний, мабуть, за останній місяць. Взагалі ми зайняли поселки. Цікаві нам. Так що настрій дуже, наче нічого так. Після себе окупанти залишили жахливу картину, говорить Веселий. Села дуже розбиті. Села дуже розбиті. Одного села майже немає. Там так. Трохи є хати, пару хат там. Трохи того. Так взагалі одне село майже сплошні руїни. А друге, наче хати здалека було видно, що ще є. Руїни, смерть, невинні смертя, руїни, мусорки. Свині. Одним словом, у нас так не прийнято якось, я не знаю. У нас менталітет людей розчитаний, мабуть, на більш культурніше, навіть проведення свого часу на позиціях. У нас нема навіть таких срачів на позиціях, як у них. У нас частіше набагато. Після початку відводу російських окупаційних військ українські підрозділи рушили вперед. Займали посілки, які вони освободили, розмінірували стратегічний об'єкт, по якому ми можемо рухатися. І продвіження вперед. Я не знаю, що в них в голові, чого вони прийняли таку стратегію відступити повністю, але те, що нас порядком менше, да, але ми на два порядки сильніші. І міцніші, і б'ємо точніше, і сила духу у нас більша, ніж у них. Так що, то, що вони відступлять, ми займемо позиції свої і будемо вибивати їх далі. Впевненості під час бою додає колектив, говорить Веселий. Своїм підрозділом задоволений. Сила духа і мислі не теряються пацани, коли починається двіж. Пацани не теряються, пацани всі вступають в двіжуху і ніхто не розбігається. Оце саме основне таке, що всі рвуться вперед. Всі лізуть, всі рвуться вперед, ніхто не дає задню, і це підбадрює. Це підбадрює, навіть тобі не дає потерятися і йти з усіма вперед. Мріє Веселий якомога швидше поїхати додому до сім'ї і дітей. А до того, говорить, є робота. Та можна казати, що хочеш. Бачите, всі казали, що довго все це буде відбуватися, а вони хоп, а я отошли. Нема і два письма. Так що. Отошли трохи відсюди, а зараз ми їх ще трохи придавимо, вийдуть з Херсона. І там понесеться все, як по накатаній. Крим, Донбас, Луганськ. Все це буде. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.